Результатом учорашніх обшуків облдержадміністрації у будинках очільника Кіровоградщини Андрія Балоня і керівника патронатної служби ОДА Сергія Шевченка стало затримання обох посадовців. Пізно ввечері СБУ і НАБУ, які провели спецоперацію в Кропивницькому та Києві, повідомили, що слідчі дії відбувалися в рамках розслідування справи про майже 2 мільйони хабар. В орендованому маєтку голови ОДА правоохоронці знайшли сумку з грішми. Як уточнили в НАБУ, перший транш у 100 тисяч гривень посадовці отримали цього місяця раніше. Під час передачі другого у 250 тисяч гривень їх викрили на гарячому. Журналістам CBN учора потрапити до приміщення ОДА під час обшуків не вдалося. Входи до будівлі заблокувала СБУ. Єдине з'ясували, обшуки у кабінетах посадовців тривали до 3-ї ночі. Також джерела CBN повідомили, що операцію затримання Андрія Балоня і Сергія Шевченка відпрацьовували кілька тижнів. Сергія Шевченка затримали біля ресторану «Кавказький двір» у Кропивницькому. У день обшуків голова Кіровоградської ОДА знаходився у Києві. Туди, він, кажуть, поїхав із розрахунку отримати підвищення або посаду у Кабміні, або в керівництві НАБУ. Затримали посадовця в одному зі столичних ресторанів. Сьогодні до 22:20 Андрію Балоню правоохоронці мають оголосити про підозру, а далі суд повинен обрати запобіжний захід. У момент, коли готувався випуск новин, на сайті президента оприлюднили інформацію, що Володимир Зеленський ухвалив рішення про відставку Андрія Балоня з посади голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Про це він заявив під час робочої поїздки у Херсон. За його словами, декілька днів тому від СБУ отримав інформацію, що в оточенні голови ОДА відбуваються неправильні речі. Тому одразу сказав, що звільнить його. Однією з кандидатур, яку розглядають на посаду голови Кіровоградської облдержадміністрації, є представник провладної партії «Слуга народу» нардеп Богдан Торохтій. Про це CBN стало відомо із власних джерел. Йому 36. До того, як потрапив у Верховну Раду, був юрисконсультом філії Державної продовольчо-зернової корпорації України «Одеський зерновий термінал». 36,3. На дотримання протиепідемічних заходів у Кропивницькому перевіряють невеличкий ріночок спального мікрорайону. На вході інформаційні листівки про коронавірус, санітайзери, рукавички. У журналі записи про прибирання та обробку території. Через кожні 3 години ведеться обробка контактних поверхонь. Тут працює лише 1,5 десятка підприємців, тому проконтролювати дотримання ними карантинних норм нескладно, говорить директорка ринку. Продавці до вимог ставляться з розумінням. Ганна в першу чергу піклується про свою родину, аби не принести COVID-19 додому. Тому на засобах захисту не економить. У день змінює щонайменше 5 масок. Я захищаю не скільки людей, я захищаю себе в першу чергу. У мене дитину 3 роки, у мене одної бабусі сахарний діабет, другої 90 років. Не захищу себе. Не всі покупці свідомі, констатують працівники ринку. Кажуть, нерідко доводиться робити зауваження. На вимоги продавців одягнути маску іноді люди реагують бурхливо. Коли посилають веселими буквами і відборно, коли нормально реагують, коли просто виходять. Претензій до цієї точки торгівлі у Держпродспоживслужби області немає. І хоча нещодавно міська влада Кропивницького пригрозила знову закрити на карантин ринки через порушення правил, такі невеличкі базари зможуть продовжити роботу. Якщо об'єкт дотримується цих всіх вимог, то йому не буде загрожувати закриття чи призупинення тимчасової діяльності. А от у супермаркеті ситуація гірша. На касах черги без дотримання правил. У торговельних рядах покупці також не звертають увагу на дистанцію. Відступати один від одного починають лише за появи комісії. Кажуть, зберігати відстань під час закупів складно. Звісно, нелегко. У нас тут якось, я не знаю, наче так багато людей не буває. Відвідувати такий супермаркет площею більше 200 квадратів може до 30 людей. За кількістю слідкують охоронці, а от дистанцію між кожним проконтролювати не завжди вдається. За це і отримують припис. Пропозиція посилити контроль зі боку адміністрації використання засобів індивідуального захисту самими покупцями. Інших проблем комісія в супермаркеті не виявила. Прибирання, дезінфекція, захист для продавців є. Що робити в разі виявлення симптомів коронавірусної інфекції, в колективі також знають. Перше – це повна дезінфекція магазину. Друге – це ізоляція персоналу. Третє – це тестування. Такі перевірки представники Держпродспоживслужби області разом із поліцією проводять щодня. За період карантину склали майже 7 десятків протоколів на безвідповідальних підприємців. Марія Староста, Юлія Бабак, телевізійні новини CBN.
Пільговий проїзд у громадському транспорті Кропивницького відновлять із 1 липня. Таке рішення в міськраді прийняли сьогодні. Втім, користуватися правом пільгового проїзду можна буде лише з 9 години до 15. Півмільйона гривень спрямують на реалізацію проєктів громадського бюджету у Бобринці. Взяти участь можна, заповнивши паперову форму або подати проєкт в електронному вигляді. Заявки прийматимуть до 15 липня. Втім, до цього часу ще не подали жодного проєкту. За 2 роки у місті реалізували 8 проєктів у рамках громадського бюджету. В цьому році ми виділили півмільйона, це будуть 6 проєктів по 50 тисяч, і було прийнято рішення, 2 більш крупних таких проєкта буде по 100 тисяч. Показує досвід, і більшість проєктів залучається це щодо благоустрою. Вона зачаровує і водночас вражає. В образі живої статуї уже 4-й рік поспіль працює 16-річна школярка Вероніка Матвійчук із Кропивницького. На першу прогулянку після карантину запросила журналістів CBN. Дівчина розповідає, в її арсеналі уже 5 ролей. Попри юний вік, хобі називає професією. У мене бажання ще є, я ще не перегоріла в своїй професії, я міняю костюми, так і зберігаю бажання працювати. Підтримує захоплення Вероніки її мама Наталія. Вона допомагає шити костюми, обирати фарбу, аксесуари і наносити грим. Пишається ініціативністю доньки і тим, що вона самостійно заробляє і вчиться цінувати працю. Саме, що мене впечатлило, вона пошила і купила ткань нову, не дешеву ткань на другий образ. Мене поразило, що це було, приличний кусок заробітку, вложення в новий костюм. Щойно жива статуя з'являється на вулицях Кропивницького, як навколо неї збираються містяни. Охоче фотографуються, танцюють і вітаються. З особливим захопленням за Веронікою спостерігають діти. Подобається тобі жива статуя? Так. Ось. Тобто вона поцивилилась. Видимо, вже не в перший раз. Ну, це дуже цікаво, це складно. Вот мы подошли к ней, она хоть позу поменяла и немножко легче, наверное, стало. Это приятно увидеть. Такие вот именно на такой улице, то приятно. Идешь вечером с ребенком, то и ребенку тоже нравится. Цього року Вероніка закінчує школу та планує вступати до вишу. Проте хобі, каже, не покине. Навпаки, у планах у дівчини створювати нові образи. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Кращих стрілків обрали на чемпіонаті з прикладної стрільби. Його провели на Новоандріївському полігоні Новгородківського району. Змагалися 7 команд. Це спецпідрозділ поліції оперативно-раптової дії, рота поліції Святослав особливого призначення, тренінгового центру, військові 3-го полку спецпризначення, Нацгвардії та СБУ. Тривали змагання 2 дні. У перші очки кожен учасник набирав окремо. Стріляли по 3 мішенях із різної відстані. Бали нараховували за влучність і швидкість. Наступного дня змагалися командами. Вибирали кращу тактичну групу. У підсумку найвлучнішими стрілками виявились працівники Служби безпеки України в області. Змагання, які проводяться на сьогоднішній день в Кіровоградській області, покликані перевірити рівень військової, професійної, фізичної підготовки наших правоохоронців. Перше місце Альфа СБУ, 2-е місце 3-й полк ССО, 3-е місце КОР УНП Кіровоградській області. Уперше в Знам'янському районі відбулися ігри патріотів. Змагалися 5 команд – атовці, держслужбовці, поліцейські, військові та рятувальники. Кращих визначали у підтягуванні, армспорті, гирьовому спорті, перетягуванні канату, дарці та футзалі. Надзвичайники перемогли у дарці, підтягуванні на турніку та футзалі. Найбільшу кількість разів підняли гирю. Учасники АТО у перетягуванні канату перемогу здобули держслужбовці. А військові довели свою перевагу в армспорті. Захід влаштувала райдержадміністрація. Показати, що і в мирному житті, в спорті треба бути активними, бути лідерами, проявляти певну ініціативу. Ми сьогодні зібралися, щоб показати свої сили. Для нас не головне перемога тут команд, для нас головне це завдання пограти, отримати гарний настрій, об'єднатися.
За даними синоптиків, у суботу, 27 червня, переважатиме малохмарна погода без опадів. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 25 до 30 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.